за службу. Хай літають. Разом наближають перемогу. Хмельниччина з перших днів війни допомагає ЗСУ – від спорядження до фінансової підтримки. Лише з хмельницького міського бюджету на різні програми вже скерували понад 1 мільярд гривень. Це грошова допомога родинам, лікування захисників, військові облігації. На останні витратили 500 мільйонів гривень. Чималі суми перераховують безпосередньо військовим частинам на їхні потреби. Остання сесія – 95 мільйонів, передостання сесія – 80 мільйонів. Зараз найближча сесія – десь 60 мільйонів плануємо коштів, які ми віддаємо, а військові частини купують. Тепловізори, авто та безпілотники. Нещодавно передали військовим 320 FPV-дронів та 68 мавіків. У планах ще більше. Це те, що ми, власне, купуємо самі і передаємо військовим частинам. Зараз ми плануємо ще десь приблизно 13 мільйонів довиділити і купити ще десь 400 FPV-дронів і десь приблизно 40 різних модифікацій мавіків і аутелів, ну і можливо там лелек, валькірії і так далі. Кам'янець-Подільська громада станом на вересень 2023-го війську скерувала 114 мільйонів гривень. Лише на останній сесії, перерозподіливши бюджет, виділили 27 мільйонів на підтримку обороноздатності країни. І майже 12 мільйонів – це програма підтримки кам'янчан, які служать в військових частинах різних по території нашої країни. Зокрема, саме ця сума коштів, вона спрямована на допомогу і на закупівлю кам'янчанам дронів, тепловізорів, автомобілів і всіх інших необхідних речей. Автомобілі, якщо по пам'яті, це якщо взяти саме силами органу місцевого самоврядування, це то тобто, ті зусилля, які саме міська влада здійснила, це близько 30 автомобілів, це знов-таки нарахуючи волонтерських організацій. Чимало грошей витрачають і на підтримку родин захисників. По 10 тисяч одноразової допомоги отримують матері та дружини загиблих героїв. Мають 50% компенсацію вартості комуналки. Діти військовослужбовців харчуються безкоштовно в школах. 10 тисяч гривень одноразової допомоги військовим, які зазнали поранення або перебували в полоні. Кожного разу виплата дітям в сумі 2 тисяч гривень на місяць неповнолітнім дітям героїв, які увіковічені званням почесних громадянин міста Кам'янця-Подільського. І славучани не стоять осторонь. На останній сесії міськради скерували 1 мільйон гривень для 7 військових частин області. Регулярно забезпечують тероборону, адресно підтримують захисників, земляків, купують обладнання, зокрема автомобілі. Ми так само підключаємося, допомагаємо там по придбанню автомобілів. Ми отримали автомобіль. Нам і з Польщі прийшов автомобіль, нам і там з французькі колеги допомогли через Францію. Швидка допомога. Ми також передали, ну треба було дещо там допрацювати, передали на військову частину конкретно, які просили. Ми мали нагоду переконатись, бачите, як служите, ми бачимо досягнення, успіхи, вони неймовірно високі, тому ваше звернення, ми з вами поспілкувались, бачили, ви сказали потрібно, підв'язались і тримаємо слово. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини. 33 канал.